У студії Мар'яна Басилига, вітаю. Правоохоронці встановили особу підозрюваного, який вчора двічі повідомляв про замінування Івано-Франківського драмтеатру. Ним виявився 20-річний хлопець. Про це повідомили в прес-службі обласної поліції. Нагадаю, вчора з повідомленням про замінування на лінію 102 невідомий телефонував двічі – о 20:18 та 22:35. На місце приїхали вибухотехніка, кінологи та рятувальники. При обстеженні прилеглих територій вибухових речовин та пристроїв не виявили. Підозрюваного знайшли за 3 години. За неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян йому загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Громада села Старі Кривотули вимагає встановити світлофор на дорозі державного значення Н-10. Причиною цьому аварійність на цій ділянці. Сьогодні вони вийшли на мирну акцію. Докладніше в сюжеті. Наші діти просто виходять з мосту і зразу йде під машини. От тут розумієте, ну тут вже машина їде. Як нам далі робити? Ми вже не раз перекривали трасу. Це питання порушили. Заки ми були, казали, розійшлися люди, далі терпіти не можна. А людина йшла, переїхали її, збив. Згинуть люди кожного, ну тут страховиці, це назвали дорогу смерті. На мирну акцію мешканці Старих Кривотул виходять не вперше. Люди вимагають облаштувати тут безпечні переходи та встановити світлофор, каже сільський голова Старих Кривотул Володимир Назарук. Тут напроти 10 кілометрів прямий участок дороги і відповідно водії проїжджають цей участок з великою швидкістю. На протязі 18-го і 19-го років на цьому участку було 7 дорожньо-транспортних пригод, в яких 7 людей загинуло. Встановлення світлофора на даному перехресті, де ми стоїмо, тому що з правої сторони новий мікрорайон, багато дітей до школи, ми вже організовували батьків, батьки ставали по це, щоб могли діти вільно перейти до школи. За минулий рік тут трапилось 9 дорожньо-транспортних пригод, у тому числі із загиблими чи травмованими, каже начальник управління патрульної поліції в області Олег Костенко. Ну, я думаю, що світлофор вирішить це питання, тому що ну дійсно на світлофор водій однозначно будуть реагувати і на червоне світло. Так, безумовно, ще треба обов'язково і освітлення, і тротуари, де люди могли йти не по дорозі, а по тротуару. Ну, такий би комплекс. Місцеві мешканці написали звернення до органів районної і державної влади, патрульної поліції області та служби автомобільних доріг. Основною нашою вимогою є це встановлення світлофорного об'єкту на даному перехресті, яке дуже аварійно небезпечне. Також облагородження з'їздів після ремонту дороги, які не завершені. Також ми хочемо, щоб було встановлено освітлення пішохідних переходів, для того, щоб водії в нічну пору часу, в темну пору часу могли побачити пішохода, який переходить через дорогу, і також облагородження тротуарів по узбіччі дороги. Встановлювати лежачі поліцейські на цій дорозі заборонено, тому що вона національного значення, каже заступник начальника служби автодоріг в області Михайло Новосільський. Окрім світлофору, тут планують встановити шумові полоси. Вони влаштовуються за межами населеного пункту. Ну, зараз ми подумаємо, і я думаю, що ми, напевне, вирішимо питання, щоб на цьому одному перекрестку можливо встановити ці шумові полоси. Пане Михайло, ви можете чітко по термінах сказати, коли ми можемо побачити світлофор в Старих Кривотулах? Я можу вам сказати, я не можу, коли будуть виділені кошти, але я можу сказати вам чітко, що цього року повинно бути. Громада Старих Кривотул збереться 3 березня, щоб обговорити відповіді влади та поліції на їхні звернення. Василь Скрипка, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Книгу 150 із 150 тисяч про дослідження україно-єврейських відносин та Голокосту на Прикарпатті презентували вчора в Івано-Франківську. Над виданням працювали науковці Любов Соловка та Світлана Оришко. Інформацію для книги вони збирали протягом 3 років. Докладніше у сюжеті Ольги Клим. Історик Іван Манулаті розповідає, що вивченням україно-єврейських відносин займається вже більше 20 років. У книзі, каже, представлені і його власні дослідження. Автори вважали, що треба справді показати розвиток євреїв Галичини, розвиток євреїв Західної України до катастрофи, до так званого Шоа чи Голокосту, до Другої світової війни, коли фактично єврейське населення Прикарпаття було знищене. Знищене воно було, як і говорить заголовок книги, зі 150 тисяч залишилось 150 осіб, які вижили в цих страшних умовах.
Ця книжка важлива тим, що тут зібрані свідчення очевидців. Зібрано не лише джерельну базу, яка дотепер з'явилася в науковій літературі, але і живі свідчення, так би мовити, жива історія, яка зараз дуже модна є на Заході, особливо в Сполучених Штатах Америки, показується історія євреїв Івано-Франківська, єврейської громади Івано-Франківська після завершення Другої світової війни. Видавець книги Олександр Оришко говорить, що деякі із розділів читати важко, а кожен розповідає іншу історію. Що мене найбільше цікавило, це перший розділ, це яким чином старому Станіславові співіснувало три найбільші громади в мирі, дружбі, злагоді. Це єврейська, польська, українська, ну і в деякій меншій мірі німецька. Книга складається із трьох розділів, кожен із яких є унікальним, каже співавторка Світлана Оришко. Дослідження здійснювали на основі архівів, документів та розповідей людей. Я проживала в сім'ї, де більше часу проводила зі своїми рідними, бабусею і дідусем, і вони мені дуже багато розказували про той період, який, власне, був трагічний для єврейської громади, це період Голокосту, воєнні часи. І коли була окупація німцями нашої території, моя бабуся переховувала в себе в підвалі маленького хлопчика єврея, маючи своїх четверо дітей, і дала йому фактично нове життя, тому що потім був він переправлений у Львів і звідти вже на Польщу, і мав можливість врятуватися. Про це в сім'ї не говорилося і взагалі мовчалося навіть в радянські часи, тому що настільки страх панував над людьми, страх тієї машини смерті, яка тоді існувала. Книгу перекладуть англійською та німецькою мовами, каже Світлана Оришко. Крім того, планують видати новий тираж книги для прикарпатських шкіл. Ольга Клим, Андрій Шустикевич, UA Карпати. Івано-Франківська баскетбольна команда «Говерла» двічі переграла Львівську політехніку. Матчі 14-го туру чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги відбулися 9 та 10 лютого. Докладніше у наступному сюжеті. У Івано-Франківському коледжі фізичного виховання пройшли дві гри баскетбольних команд «Говерла» та «Львівська політехніка». У кінці першої гри «Говерла» закріпила своє лідерство. Рахунок 81-68. У повторному матчі на початку останньої хвилини четвертої чверті між суперниками різниця була тільки 3 очки. В результаті гості із «Львівської політехніки» знову поступилися франківським баскетболістам. Рахунок 72-68. В кінці от якраз ми трошки дрогнули, де треба було забити свої м'ячі, ми не змогли, якісь такі неправильні атаки, якісь такі втрати незрозумілі, а в принципі «Говерла» скористалась і забила ті м'ячі, які ми мали забити. В результаті БК «Говерла» здобула 13-ту перемогу із 24 зустрічей і посіла 5-ту сходинку в турнірній таблиці вищої ліги. Вже в четвер виїжджаємо на Черкаси, і по приїзду в Черкас нас, напевно, чекає зразу студентська ліга, в якій ми ще також приймаємо молоді гравці участь. І вже далі там, ну, чесно, або Дніпро, або Тернопіль, так, значить Дніпро, потім Тернопіль вдома, і закінчувати будемо в Луцьку. І саме в Луцьку, я думаю, буде вирішуватись четвірка. Ірина Андріїв, UA Карпати. Це всі новини на цю годину. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. Для вас його проведе Андрій Паньків. На все добре.